Безпека дорожнього руху – це життя. Такій темі присвятили прес-конференцію в Ужгороді. У головному управлінні Національної поліції в Закарпатській області розповіли про заходи запобігання ДТП, які заплановані на період з 1 жовтня по 30 листопада. Проведення інформаційно-роз'яснювальних заходів. Крім того, в навчальних закладах будуть проводити заняття з вивчення правил дорожнього руху та правил безпечної поведінки пішоходів та велосипедистів на дорозі. Вимірювання швидкісного режиму на аварійно-небезпечних ділянках дороги з використанням лазерного вимірювача швидкості трукам. Посилення контролю за безпекою дорожнього руху під час перевезення пасажирів, запобігання виникнення надзвичайних подій під час перевезень, а також дотримання водіями і перевізниками вимог правил дорожнього руху і правил перевезення пасажирів. 2068 ДТП зареєстровано у Закарпатті за 9 місяців поточного року. З них понад 320 з потерпілими. 57 осіб загинуло внаслідок аварій, 439 – травмовано. Для порівняння, у минулому році зафіксовано 1942 аварії. Говорили і про причини такої сумної статистики. Це не перші випадки за участю дорожньо-транспортної пригоди, за участю пасажирського транспорту та автомобілів, які здійснюють вантажні перевезення. Звичайно, що це недопустимо. Позитивні статистичні дані щодо зниження дорожньо-транспортних пригод, в першу чергу хочу підкреслити, це ДТП з потерпілими, а також в них загиблих та травмованих. Такі дорожньо-транспортні пригоди, які вже я назвав, вони є недопустимими. І це є, в першу чергу, десь наше недопрацювання, як поліції, в першу чергу, а також халатне відношення до дотримання правил перевезення пасажирів, тих водіїв, які їх здійснюють. Одна з причин аварійності – стан автошляхів краю. І мова не тільки про дорожнє полотно, яке потребує відновлення, а й наявність розмітки, пішохідних переходів, засобів регулювання тощо. Тому поліціянти звернулися до представників органів місцевого самоврядування, районної та обласної влади посприяти організації безпеки дорожнього руху. До 29 жовтня будуть проводитись комплексні обстеження вулично-шляхової мережі на території Закарпатської області. В першу чергу це в місцях аварійно-небезпечних, місцях концентрації ДТП, де будуть як працівниками патрульної поліції, так і керівниками дорожньо-комунальних організацій, будуть розглядуватись кожне місце і розглядуватись питання щодо вдосконалення організації дорожнього руху. Кажеться на підготовку дорожньо-комунальних організацій до зими, випадає перший сніг, дорожники не готові, нема підсипки, нема чим підсипати, техніка не готова, тому на це буде акцентуватись увага. І підготовка самих дорожнього полотна, встановлення додаткових необхідних дорожніх знаків, робота світлофорних об'єктів, інших технічних засобів регулювання дорожнього руху, які впливають в першу чергу на аварійність. Відпрацювання профілактичних заходів вже стартували по всій Україні, і у Закарпатті в тому числі. Протягом 2 місяців такі заходи стануть систематичними по всій області. Зокрема, працівники відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції спільно з представниками Укртрансбезпеки з 1 жовтня посилено контролюватимуть перевезення пасажирського транспорту. Це технічному стану транспортних засобів, які перевозять пасажирів, відповідності нормативних документів, випуск на лінію механіків, провірка лікаря, в якому стані сідає за кермо водій транспортного засобу, що здійснюється пасажирські перевезення, а також заїзд на автостанції і недопущення порушень правил дорожнього руху під час руху даних транспортних засобів. Це пов'язано, по-перше, з безпекою. Також поліціянти звернулися до громадськості з проханням не бути байдужими, звертати увагу на порушників та повідомляти про них на лінію 102. Крім того, відкриті до пропозицій щодо посилення безпеки на дорогах краю. Але найголовніше – закликають почати з себе і дотримуватися правил дорожнього руху. Адже за цим стоїть не тільки ваша безпека, а й чиєсь життя.